Нордкес. Эфирен тады широды, что мьёзлы интеллектуальные ворсы. Команда смяны лоптаны республика Сапышти быд районыш. Правила щерди быд командаен ворсы куим морд. Ная ыджит класс я сын вилачиш ес. Став на скок яму с команда, но вермыш на слово сумын оти. И талу ми верман вичтавны вермышлы призьюлыш. Вермыш командалы. Сыктывкар салесный институт щета позян лун конкурс так, да чем мынты так, пырны велочины сылен факультет я свылы. Та езе в буртор, не атялам институтным эзда сылен ректор Валентина Васильевна Жиделева эс. Ну а талам ворсаны команда, скуд я слог тысны Кырткарес районыч, да кой горд районыч. Най ворс лысненин, кык медоджа ворсы. Най быт пыры вылыны вермыш есен, да хуже сны петны первый четверть финала, а сыщай полуфиналы. Талон най ворсаны полуфиналын и кыджи и век команда, скуд тасны вочавичны менам Юалым я свылы. Коды пята с финалами гертогнаты, да и тайпят кадлас чешиталун я ворсамыс, то чеда мы. Полуфинал инстав нас ворсен, куим команда и финалы пятасны на пищ. Сия кык команда искод я с чукортасны меду на бал. Учам юалам я скосяны тыдны. Наймян республикален история да культура юлыш. Быт команда, воча видже вид юалым вылы. Быт стыча воча видем ищ команда лыще чекыщ бал. Абука стыча воча видем кык бал минус. Йолым я сабы кок, не ищ сывасна команда, верма бочны ныш такуем от салан йолым. Но быт от салан йолым чинты, быт пырье, вид, бал. И на мене вуны дэй, ставы стеяны гыгырвана, атяла мы ты воунет кырткарысэс, атяла кыгурцэсэс, мы сыджа мяндыны воунет. Кымын урок талуны новтыма? Куим. Куим урок, а ты ян? Нёль. Нёль урок. Но позже урок я с дукой жла вунадлены, да, мы дым воуны барана. Мен студия Юрган телеканалы. Ты, наверное, Аслан, чик ты я сад герой яс. Сидж? А джилисны юрт я сад? Мам батин да джилисны? Ошкисны ты янес? Дерт. Дерт ошкисны? А ты янес кой горца яс? Дерт. И Дерт? Повар яс школа. Яс. Даже повар яс школа. Унжик, наверное, тащите суп пухтаны. Сидж? Или абу, Наста? Абу. Абу, да? Просто шо, мы те молодец, яс. Ме, ши я тяны став бурсы, эскины ты стасы тыданы, стасы гыгрвоны, дни нам еще не повны, а то ли клыне шепка чины талун, кора же карваровит, не сич? Сич. Качты там именно колпачок, чуласный волшебный колпачок, куда мы бугледла, берега для кисаин, тяне кодлок пить кодли. И чертат от мавны кугурца, если колян передачами вы зелен, кортка риса, если колян, кучам киин колпачок. Анна? Вещки для вас. А ты тай молодец! Сбыльвала вещка для вас колпачок. Тычка медвуджа юалым из тиянды. Лучше чинит. Кывзы пельны чош медвулы. Бургей утищань дасы жащины дьюалым. Дасад. Дасад шува Анна. Анна спорт тынна нофт. Ведь на волейболистка или баскетболистка ты нет? Баскетболистка. Но кывзей. Сиес шупаны мэдары. Чик ца стыдены мысяшчамыс. Дерджа аджилыны батьясны дыщ. Сыяс шупаны мыдары. Анна ин шапка чё гураюась? Мы дашка север маслоны, кое горца стыдынин, то Владислав тыды да сылы бите кады хады с ним, иди да пытылы кас. Больше там будь подсказка. Ну что подсказка? Мой дя сын, та е овлы мудмира пыранынын. Чупаны мыдары. Мой дя сын, мыд мира джес. Владислав. Ну что подсказка? Лариса, ну что подсказка? Место, куча позже сие суфтедны, ваш ёс, да и онына, корщены, кыхнёр, либо кусынтем сутугаоцеген. Вы корщены? И накажавлы. Чупаны мудары. Мой дасын таявлы муд мира пыранынын. Место, куча позже сие суфтедны, ваш ёс, да и онына, ёс искорщены, кыхнёр, либо кусынтем сутугаоцеген. Кухнер, бош ты на киасы ведь ты для Миша и ты не. Орщины, кучинечка та я суфтыны, кучины мы дара чупны. Анна.
Не лиштеві в мене бочна підсказка. Ну, думайте, випиште. Ми чупини, ми дари. В общем, ми чупини. Керчуплини. Ну. Керчуплини. Озвила, аула чупини. Муй. Патруба. Амбу. И не шубкой, гора вистали. Мы не шкесе верма стрим. Труба. Ай мы на кудешка шула нанси. Юкус. Лариса, ты век ты одан, но век не рулад мурган. Мы не шкета е. Юкмас. Юкмас пырже. Куча мой дяса юкмас пырвали муна не мод мире, мой дясас. А кто дай? Лечалась, не вишка, но куча камыдла. Мороз коинце чемисе. Мой дын. Мой дона видя дей, люди еще не одна, наверное, чего рода литература. И она из камеком литература. Коротко рисес, кужес не в очах видя не мянуть ее, але в лавку, и горца я сборю, и, пожалуйста, асли не вмыть ее, але. Как я мысят, что мянли насток. А ви стали, пожалуйста, школа, са директор, де що котли ти анес, ми де матявни, ми ти ворсини передача, ми ти молодіча, не знаю. Но ми чай там і та передача бурин пуриш пир корас, не шуасне, четверчит ком література аж п'ять. Мулам воді. Буден комі чайте, ми та є новланторси, нім тема комі кив'єн. А збульвила стає кився, то де не зев у нас транаєн. Буд комі чайте, ми та новлам торса, нім тема коміків єна. А збун виласта, який все те донезе, вона страна. Думайте. Владислав. Він шо? Подсказка собачна. Пожі, спокойся. Короче, не в кошорні темі, там ставну комі. Ти все. Будеш там? Давайте. Будеш там подсказка. Давайте, шо, Владислав. Нєн. Зив серйозний том Дікіна. Коркасі я новлис не саме мужа чи єс. Коркасі я новлис не саме мужа чи єс. Буден комі чайте, ми тая новлан торса нім тама комі кув'єн. А збиль вилас тая кився до денезив у нас трана. Коркасі я новлис не саме мужа чи єс. Кормі та дівіч та ласочка колома впишни миля саме мужа чи єс. Корка новлис. Нашка си пояс. Ну как покойно так? Мы в пустыне. Одно ж тавер мане дворе на юор. В юале. Подсказка. Давайте подсказка. Кыв заигнился. Шо, подсказка, сачка бочтей. Медводжа ныл баба пищ, но в листае. Коко Шанель. Корка си, но в листе сэмы мужа чаяц. А вот Коко Шанель жилась, а мы ляпся мы на я. А здесь же писала я пану. Почитала ему на. Ее звезде здесь не шенчис, не осыны вели вещь хоть муны с меча, меча баба. Комика. Гачья. Нас тут гора. Гачья. Гач, та имеет бурьяк? Да? Ну, брюки гач. Да. Это то же самое. Да? Ну, брюки гач, конечно, то же самое, ну, Владислав. Чего они там комил, ну? Гач, молодец, яс. Гач кивлен індоєвропейське подолис. Та якові срочку він поштінін вунема, но колі мазе вуна войтерлен. Сичка гач, да бусовен м'ян. Вона в воді? Що кидали? Що кид? А ми ляп, ми пінь та винь думаєш ти нет, Владислав? Милака. Милака? Да. Медвича ми його з Юри, але двинь ти на улесний не в'ясить же. Вона в воді, кртка риса яс, Владислав. М'ян там кук, Владислав? Вітеце. Вітеце, бур я не дно медоч, та якось іще м'ян там вара наші лишни. Та век м'яне шенджі дан, як чула з передачу в передачу, шенджі талун єшшина. Wop, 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 wop
повинна писати, і вона вже віжити. З біка буре дасне клубе нозло дискотека дурі бісо, пожалуйста, мене на Надіславку, дощіли дас їх, то достав не се. Молодіч! Ну, ми думаючки, позже, як почав не утвилися. Аплодисменти, Владислав, ну! Віштав, пожалуйста, мен телевізор віжедиш яс, йоще, не куч писати на свече. Точно пестав савом нас, доки у нас допіньо цыган. Але котка повключите мийка. От он виштав камера у нас. Збуліш ме вича таячим. Ме тая збуліш вича ачим. Молодіч. Молодіч. Юна іска мий. Огмет бурєш пане, да ще йте мен ли юна на підкадлен. А ще кочоласний талант. Ешулим вітед юалим? Да. Да? Но час. Кузей. Та є тема з Щерпа Салама, Тюменлен гербвилин, де Білорусія сакуєм шанайта банкнота вилин. Та є тема з Щерпа Салама, Тюменлен гербвилин, де Білорусія сакуєм шайта банкнота вилин. Но ну шта подсказка бочтей? Бочтам. Комікувін та є тема з Савієм, джік сієже ми і уджит шуд. Вилиш. Комику винтая тема савием, чик сиежа мы и уджет шут. Тая тема с черпа салама тюмень лангерб вылен, да Белоруссия саку им шайта банкнота вылен, он имя даже гугарва кудзибать, мам, я сучка чист на интернете, мы дым корчны тюмень лангербсы. Кудзичка, его цалыз не выдавалось же кудзитой. Коми кувен тая тема с вием, джик сежем и уджет шут. Ну что, подсказка верманит почту? Сейчас будем что? Ты, в общем, тебя не с джугой. Лариса, Лариса, ми огиски, ми ти, он ти. Ну, сучки, ну, шта подсказка бач ти? Штам. Да? Штам. Лариса? Да. Нає віла десь не морте свичне мєнніча. Блін, варити нас я люди льов. Ожі шуни рочен. Ну, шта подсказка верманит бач? Ну что? Подсказка. За то, что он был, я из шоу набиралась. Ну что, подсказка? Бочта. Бочта, я думаю, что бочта, чем мы шпаны. Так уже. На лен пелу скоть бэш, да куч вот джапинья. Скот лен. Бобр. Мой. Мой держи. Мой вима, вы же везенет комбинат. Сидят. Сидж? Лариса, не уму не сгогорвалася. Ну, я сразу шо вдумала, уж да, вед? Чо кид? Да. Да? Ну, ми та вуртурти тут мали нид. Ми та отца ласна тіяли. Шик та длоктан нид, де шинчі де нид. Утім, сумо десь кодою задді передача. Лишали нид. Готовиш? Кучам ювалим пір'ям. Медведжа. Медведжа шо на стук. Нот кузей. Та є мовт юлиш ем велюна кіно да мультфільм. Но тут малис не сиїлиш, не бегуш. Можеш тут підсказку сказати? Кузей настати, це я тебе не люк сосивити. Настук, ти що, він підсказка, так? Та й мортис чужлис англіявин, волос комі мулоч, но таоч кишкок ямис во олис ді вилин. Ой, шо, да? Що таке ді? Ой, милечка, та вермаслони. Ми та шо ді. Ой, зерра. Ой, остров. Ну, це таке. Ну, короче. Кто на обитаем острове жил? Робинсон. Я покойный. Да? Владислав, залитый мур. Чёрный там помил. Да. Подсказка себе, что? Шути. Давай, давай. Кать конка ты кутан чёрный не комиен. Владислав. Ну, ты там. Что? Чёрный туда. Ты можешь туда налинимся у нас? А?
Орце тоді аналі німця вонаді? Ну, от німця вонаді. Ну, кашка, кой мать подсказка, ти дійшла лас минички та вір маслини. Боже там. Як вони мені підскажуть, подожди. О, ну ж так, йдет салаз. Давайте. Та чу ще Даніель де Фолен Роман. Що лучше? Стички, ну ж та подсказка, сіє стучми дасть Яниш, та пішу вас нарочен, пазли сайдуться. Та й морти лишем вель у накинадам мультфільм, но тот малесний сейдуч не багащ. Та й морти счужлас англиян, волис коми моч, но тач кыч, как я мы сва олис дивилин. Тач шуще Даниэл, Даниэль де Фолен Роман. А где? Учем Даниэль де Фогижу Роман. Та й... Діжишся, бо він туди снича чень грушить. Кишу вас навели настольне небо. Ну ж та подсказка, куди стичми да сидить Янас. Наста? Ну ж там. Ну ж та подсказка, да? Ну, Влад. Анатолій, будущий геолог, нефтяник. Ось подсказка. Та й мортис ленвели йорд, куди шусь не сиджи куджі вежонин віттедлунце. Ну, конечно! Наста вже корка не шепка вели, а ти он ескай. Мітян, шо ти ян... Наста е друлівей тало, да? Та нікомі морт. А Мет'ян не вічтала, ми понда. Дальніше приключення Робінзона Круза небеген Робінзон вічкала аса в лунажі, да ми дачі Європа, Росія, пиркежали і комі муа. Гарвани дмилася етал міандинин. Що кид? Юр вічмітеть, ми нам сіджи. У нам воді. Кирт кересе з бір'єй. Мидет. Шуваннушка? Ну, лише ще, є ще на що кидювали. Комі єн мес чуштиш? Комі єн мес чуштиш? Ти туди не дніб, так? Калакутка. Анушка? Утка, бо. Та, мідбір я ви. Оча віджим. Блін, ви та зіджі на майда сиї. Ну то, а ну ми впишт. Ми понда утка. Ми його чіс. Сіш п'яти сієн даумаль. Розказували. О, сі вона дим. Цічки, куди та вели? Утка. Утка. А муля сумнівеча, Нанна. Вечка да утка і що. Вечка даже і не правки чуласне. Утка збиль молодіч. Уткавай сколько, дочь петисниен? Да, омель. Да, омель. Люк да бур. Ну, нам воде, кучем бурьяны юалем ти. Ну, нёлет. Нёлет. А кон им ян бур настроение, Наста? Ставы сотку дяна. Ставы с бурамуна. Сие щивлесны, а створчествоин, ещенин, дахшукшин. А з творчеством, що влисний іщенін, да шукшин. А ми таємо. Та чим їжиш, я сикать туди? Да. Може там? Да, підсказка. Сите грочі з оласна, а комідоз. Сі ще влисна з творчеством, іщенін, да шукшин. Сите грочі з оласна, а коміз оз. Та я кич. Ви впиштай. Ну, ж та подсказка пожебочна. Міго грва ми і куч пожешуни, і тає, і сиє. І толиш, і ар, і гожем, і турун, і джоріджі, а свистав все. Ну, а буджи. Подсказка. Ми ж... Боже там. Влад. Ну, да. Боже там. Сигилиш ем щирамба народ шущик. Дома пониже, асфальт пожиже. Ну и ели щерма селуны. Чернейс. Еще не до шукшины, а в ним и десны, а с творчеством цели щелесны. Рочи сыты гвермасовна, коми дознин. Сигилиш ем щирамба народ шущик.
Дома пониже, асфальт пожиже. Да. Подсказка? М-кар, а М? Щикт. Щикт или щорнивс. Владислав, кон мен бур настроение. Ставс бур. Места все туда, ставс вер. Мамы не чукурчам и мен, ну что, коли не льюалы, кукыс напишите ян. Кырт кересес. Шижима чу Анна. Анна котя бу лжи туша яса, но зе виньо взбой. Ну в кассе джет, Богородский шлоктын. Іштанна спортзала котрану шуан, да? І баскетбол, і стався, і ворси ще ясить ми шуан. Кучам ти молодець єс. Тому що стане ти молодець єс, да? Желайте сна удачі, як учу ласне. Носичка кивзей. Та й нов лантор є сміяне вома аси вивса страна ясищ. Маштан. Сіє оскини, не озвурни. Учим нову ланторозу кивлені озвурой, оскина озвурой. Я пишу. Ми? Лариса, пора на ролак бурган. Ми вірме з лантою. Вам тяпі. Гораджу кавіш талок кивмет янець. Верманет бочный, ну что подсказка, а пока гагарвала на тянули. Давай, колок тяпи. Думаешь, ты, мыкаешь, ты. Ну что подсказка, бочный, ты на тянце шем. Баштан. Возможность. Немало народ чилан кывин, сие ваш дорожа. Оз кыны, оз вурны. Гунзапек. Ну? Ура, же кавиш талы митка себе гагарвана. А худшим чё? Но? Гунцапег. Гунцапег! Ты, Анна, та, видимо, юалы мы соцалыс. Ваш дороже, да? Да. И мы сейчас ваши ланки? Валенки. Валенки, а вот где? Валенки, да, валенки. Ой, да не паршиты старенькие. Да держи! Гунцапег! Конка, шо он гунком еще тая. Но, кой горца яс. Чукарчим. Бір'їм, а ще не даюалим, м'ян колюк, ми закпайте да коймет. Коймет? Коймет, шуве. Владислав. Зив німетельне кивзей. Кочура шуве минає і ем ваш коміясис. Коднешке ваш коміясис. Владислав, інше. Але бо ж ти подсказка. Коли ти я не стоїш, ми да з гагарво, да з кодю лише орні смуни. Владислав, Анатолій, бо ж ти не подсказка. На його шесни сибирин, киджвої сміян мувили християнство. Язичники? Но, ну, им эти кыв, эти ним, Йозесла, нимыс. Бош ты просто подсказка, мне нам-то я на совет. Роч яс, на яс ним ты лысны еджи чин майор шия войтерен. А ми тач ним там полуш мортес. Ништа подсказка. І став з гагарвана. Так, можна. Ваш гуяс, ми щурливлени вирин, м'ян шуловлени нален німен. Ваш гуян? Ваш гуяс, ми щурливлени вирин, м'ян шуловлени нален німен. Та я гуяс, а снає олесни.
Крістіанство, ти думаєш, ти? Та чому я це з Кадмилиною на пан не дійшла? Чи не видно? Була не м'янли, та не пивовус не най. Або домовой. Ну, або домовой. Ну, хто ще в погрібі живе? Або погріб. Яма. Ну, яма. Землянки. Гулесний, лукісний, пурисне олесе че. І сине олесне. Оті. Кук. Некучим в очах відімам. Чуть, це енкелелі ми. Ім легенда ми чуть, аж се гуалис медні пурний Христос віре. Вилися чимось? Чуть біла глаза шуєни, чуть коть полищ. Мунам водже. Кирт кресес, квайте, де окми седмян коліни. Квайте, що Лариса. І лова вивте внімательне ще. Та є щикач, сами новили не сіє он верми. Та є щикач, но новили не сіє он верми. Ми сіє щикачі срочно. Шкобуси. Буси, ожерелі, ще що вони? Костежі. Подсказка. Басмачна. Та є щикачі з удорами. Нас так огорвою с ними сесе чомусь. Та є щикач, саме новлене та сіон вірми. І та є щикач із удорами. Не ж та подсказка, що Лариса кузи ще. Щикач ленкуштаюс, окми що квайте мен квайт кілометра. Сей заводячи тиман кряж бокса нюр ясини, помощи єджу царі джин. Ну. Та я щикач сам новини сіон вірми, та я щикач із удорайн, щикач ленкуштаюс, окми що квайте мен квайт кілометра. Сей заводячи тиман кряж бокса нюр ясин, помощи єджу царі джин. Ми та удара з юз. Ну тобі сидівся там на та ю. Я зробила. Так уж та ю. Ну що подсказка? Та є удара саю. Ти ж ками ти люди для не дабу сені, або сією ясис. Нікуди удара дабу ти ян, придужни. Є географія уже чук ти, нікуди чим атлас я смія нос чук ти нещін воджати. Мет я не став, подсказка сещетині, но не люди для юалення са. Та є щикач саминовлений сіон вірмий. Та ще кочу судоран. Чи кашлен куштес, ок ми що квайте мен квайт кілометра, ми тку жаджанит. Сія заводі чи ті ман кряж бокса, нюр я це не помаші єджи цай реджини, та я удора саю. Габу пе. А я ще б чому пробувати. Лариса, кучом юас, юас туда. Вичим до печора. Ну ж так, що? Є ще сіверна двіна. І нічим зіло. Оті. На удара. Учим каю є ще чужа сос. Ян. Уже мешка вістали ю. Чу каю. Ну гашка, от ми ю радова сей вістали, гашка сіяла.
Владислав. Оно туди. Щас. Лише про це селики. Та є щікач, соминого несіє онверми. Та є щікач із удорайн. Щікач ланкушта із окмищок вайтамент квайт кілометра, сія заводі чек тіман кряж боксанюр ясин, пома ще єджі царіджі. Та є удора саюсечка, сене саюс. Оті? Біжі, не скоро. Ларіса Гураджика? Біжі. Ну, дядже! Мішула, Лариса, век ти одестався. Ну, це озлищ гора віщтане. Це перший мурга, ну, рула свіщтала, а вилішній не щита стичетвіт. Сіджі. А дян, мов пиштинний. Молодець, Лариса, молодець. У нам воді. Мідбуре юалим тіянли. Авко, явоко, нялоко, сиріття, хора, стави стає отітор. Вчера ми дочек питися. Мені нам чого не вчера пити. Сира кота. А кушам какові, а стада не дано роч, да... А те кушам вообще кові. Огбіш там кушам кові, а стада горванни. Авко, яво, коня, локо, суріття, хора. Що хора є оцали, стави стає отітор. А не отітор. Отітор, сина. Оті гілищ та є ставис. От оті гілищ. Ну і ж та подсказка бач тей. Ми ж там. Анатолій. Авко, яво, коня, лохо, сиріття, хора. Скажи, що? Що, Войтер був із хором? Або Войтер їли чорніс. Сказка це була. Ну, ж та, або ж те подсказка, ти гугарував на дни їли чорніс мула. Він каже, чи ти сто чай віщтала на дни, та це що? Так. Ладно. Владислав. Да, беріть. Владислав, що вірш із нього горжу, ми бачите. Сиджі? Ого, куто обіжай, чи не вайго горвон? Бош там йолем? Да. Беріть із барського плеча, вішталась Владислав. Тачен келідло з рима пемесе, великоло куйни гірка племєдим лони меча віньо виралище. То данне, келідло з пемесе з коди? Келідло. Сіній? Да. Сіньку, поймайте. А, слушай, можете. Коди з великоли кини їр капли медло на мід чотири боку вирали ще. Голубой. А голубой, ну от і боля. Чистий голубой. Да. Ще опасно. Подсказка. Да не, сейчас, подожди. Авко, явоко, нялоко, сиріття, хора. Стави стає отітор. Так чим келідло з рома пємесце, коло великий неїр капли, медим лони меча териб виралищен. Крутки риса з гагарвосним. То лаві саджа не тільки дені ум'яли. З'їзд там зані туди. Анатолій. Виралищ. Сичка, це хто? Ну, а? Юра, скажи. А то черепи. Ну, вони не голубі. Ну, що та подсказка вірмани в почті? Да не вінші були. Да. Меча це ми гірка постійно отсалас. Да, короче, лижника. Знаєте, що читаю, да, блін. Наступ. Ну, може там? Да не прижим. Ну, що та будь-те подсказка, Сичка? Перечислюю. Гавко, явоко, нялоко, сиріття, хора, і стави стає оті пємес юли з чорній, стачем келідло з рима пємес коло великий гірка, плим'я дим, лоном меча віньо виралище. Бош там, давай. Нічого вби. Ну. Влад, тенці, яку до раз писаєш. Не, да? Ми ти над гірка писацались, ми ти риб виралище, віньо виралище коло лони. Ну що, подсказка? Давай, подсказка, подсказка. Ну. Напрасно ти нас татонок тут зіщей. Що? Це що, бось, не що ті подсказка? Да? Да. Хоч би тіка лавка, як металом Владислав кид торгуючим. Та яку нас сіджа шуа несе чим тор?
Muy bien, что корсот танчует ориесов, либо кушенка приправа. Muy bien. О, тільки короткоресестіко. Чого? Та, яку в нас шуа несе чемтор. Ми веще корсот танчо янторіє. Сов. А лікушемка приправа. Чого? Не чо смедне, мило? Вкус, чо, чо, чо. Як його мило? Кич се шуще. Вкус? Рочне смисело. Чо це? Ну, коть рочне смисло, Владислав. Ти о чому? Меняется. Так, Владислав. Либо другие приправы. Вкус. Роком у нас. Кыр. Кыр. Ну, когда должен он куйный ярка? А что он, голубой кыр? Коловы людины. Нифига себе. Легенда ясты. Вот это новости. Лас кыр. Элит лас кыр. Да, та я кыр, елы черни и сывы лимуны. Авко, яву, коньяло, косырь, тяхор, осталось та я кыр. Но сомняны я что с ворсом. Пырыш пырмы тот малам коды, миян команда я сыштал, он вермис лоны меча тервы, меча тодыш, рыдышыш. Миучка дам тот вала метал, он ворсес не как команда, Койгорт районыш и Кырткырес районыш. Команда кодылок тыс Кырткырес районыш тал, он нажавитыс ветымен бал, а Койгорт саяслен тал, он кыш как ямыс бал. Ну, та й озна шувечка, да ми вірмич команда, кодна низка пира фінали. Та й очупи, де вилин правила щерті, фіналин, кольчесний сомин. Сі команда, я сход яслен, чукорми з полуфінальний ворсомин унжик бал. Оті кив'ян, тед малан арта лимбурхі. А ті ми ти вилин і дміян, кад став ворса, віджа дей. Ти одиш родиш інтелектуальна вікторіна, да кутиш то ящинит команда яснити. Став ворса.